9 в Україні. Ми підсумовуємо інформаційний ранок вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Протягом минулої доби бойовики 13 разів атакували позиції українських військових. Внаслідок ворожих обстрілів один армієць загинув, троє поранені. Як і в попередні дні, загарбники застосовують заборонене мінськими угодами озброєння. Біля Пісків, Опитного і Луганського окупанти били з мінометів 82-го калібру, а поблизу Новотошківки накривали вогнем із артилерійських систем калібру 122 міліметри. Українські армійці боронили свої позиції. За даними розвідки, 7 бойовиків знищено, 6 поранено. Про ситуацію на півдні Донеччини розкаже Ігор Левинок. Донеччина – ділянка фронту на Приазов'ї. Неподалік – окуповане селище Пікузи, колишнє Комінтернове. На цьому рубежі закріпилися наші десантники. Розповідають, ворог трохи принишк. А наші бійці жартують, напередодні провели вдалу операцію. Спалили бліндаж бойовиків. Таким чином змусили найманців до миру. Вони спочатку спробували погасити, ми їм дали. Вони тут стоять третій рік без виходу на ротацію. То я так і думаю, що вони вже втомилися. Або повністю деморалізовані. Кожен тиждень, кожен місяць у них втрати по 2-3 чоловіки. Хлопці розповідають, ворожі снайпери, ось кого треба стерегтися. Військовики кажуть, будь-який рух на позиції привертає увагу ворожих стрільців. Підвести харчі – справжня проблема. Наші грузові «Урали» не могли пройти, нам були ті продукти підвозити більш мощно. Яким-то транспортним средством задействували БТР, отримали обстріл. Один, второй, третій раз. Ребятам дуже складно було до позиції донести продукти, воду, ті ж дрова. Та хлопці не нарікають. Кажуть, війна війною. У супротивника справи значно гірші. Досить багато в них втрат. Мало бажаючих, хто хоче служити. В основному в них або мобілізують, або способами пропаганди заставляють служити населення з ДНР, ЛНР. А вже на іншій позиції бійці розповідають, обстріли та ворожі кулі їх не спиняють у боротьбі за Україну. У Сергія поцілив снайпер. Поранення серйозне та в шпиталі витримав тільки 2 тижні. Повернувся на передову. Попав в щоку, виходить, і через шею вийшов. Ну, там 2 міліметри не хотіло до артерії. І прийшлось говорити врачу, щоб мене виписав побыстрее, тому що якщо я не випишу, то я пойду в СЗЧ, просто, що убіжу. І він мене виписав, виходить, на 10 днів. Ну, 10 днів я виписався раніше з раненням, тому що тут мої друзі, тут командир. Із Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». 8 мирних жителів підірвалися на мінах від початку року в зоні проведення операції об'єднаних сил. 3 з них загинули, повідомляють у поліції. Кажуть, основна причина – необережність громадян, бо небезпеку становлять не лише міни та гранати, а навіть звичайний порох та набої. Тож правоохоронці закликають бути вкрай обережними. А в разі виявлення небезпечної знахідки – повідомляти поліцію та рятувальників. Довічне позбавлення волі – такий вирок отримав Олександр Пугачов за вбивство 2 поліцейських. Трагедія сталася в Дніпрі у вересні 2016-го. Копи зупинили колишнього бійця батальйону «Торнадо» Пугачова за порушення правил дорожнього руху. А коли почали перевіряти документи, чоловік відкрив вогонь. Унаслідок цього загинули патрульні – 27-річний Артем Кутушев і 36-річна Ольга Макаренко. Судом призначене покарання з урахуванням всіх злочинів і з урахуванням покарань за кожен злочин окремо у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Потерпілий присуджено відшкодування морального шкоди у вигляді 3 мільйонів гривень, а управлінню патрульної поліції у вигляді 26 тисяч гривень. В Україні знову зросла кількість хворих на кір. Найбільше нових випадків зареєстровано на Тернопільщині, Харківщині, Хмельниччині та Києві. Нагадаю, від початку року від ускладнень після недуги в Україні померло 14 людей. Тож лікарі закликають робити щеплення. Це єдиний спосіб вберегтися від кору. Вакцини є в поліклініках усіх регіонів і вони безкоштовні, запевняють в МОЗі. Онкохворої жительки Рівного шахраї викрали гроші, зібрані на лікування. Це майже 200 тисяч гривень. Гроші на картку жінки переказували всі небайдужі. Як крадіям вдалося поцупити таку суму та як убезпечити себе від пройдисвітів, розкажуть мої колеги. Назофарингеальна карцинома.
Ось рак носоглотки, четверта стадія. Я тоді пройшла лікування, в мене було 6 циклів хімії і 33 курси променевої терапії. 29-річна рівнянка Аліна бореться з раком понад рік. Спочатку, каже, жінка лікувалася власним коштом, але нещодавно стався рецидив, були потрібні дорогі препарати. Тож кошти збирали через соцмережі. Але сталося непередбачуване. Всі пожертви жінки виманили шахраї. Вони зателефонували і називалися працівниками банку. Сказали, що мої карти заблоковані, щоб їх розблокувати, треба обнулити їх. Сказали, що будемо це все робити через начальника Дніпровського відділення. Там в мене в кошику, в інтернет-банкінгу, вони створили платіж на певну особу. Сказали, що це на директора відділення. Ось, хочу сказати, що пін-код, там, часові код, вони мене не питали. Ну, бо я знаю, що таке не мають права питати банківські працівники. Одразу після дзвінка з картки жінки зникли всі гроші. 184 тисячі 500 гривень. Аліна зізнається, зрозуміла, що її ошукали лише коли сама зателефонувала в банк. Важко було в це повірити, що такі люди є, шахраї, що скільки добрих людей наскидали ці гроші, дійсно. І ось так за декілька годин, можна сказати, дві людини їх просто зняли. У поліції розпочали розслідування за фактом шахрайства. По гарячих слідах злодіїв спіймати не вдалося. Правоохоронці кажуть, шахраї останнім часом надто активізувалися. Тож радять взагалі не спілкуватися телефоном з людьми, які називаються працівниками банків. Якщо вже надійшов дзвінок, цей дзвінок варто перервати і самому зателефонувати на гарячу лінію банку або ж звернутися особисто у найближче відділення цього банку, в якому обслуговується людина. Наступний сеанс лікування Аліні призначили на 16 квітня. До цього часу родині необхідно зібрати на медпрепарат хоча б 140 тисяч гривень. На весь курс лікування жінці необхідно майже півмільйона. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. На одному із львівських сміттєзвалищ засипало трьох ромів. Двох дістали живими, один чоловік загинув. Без батька залишилось 14 дітей. Христина Гашенко розповість більше. Місцеві жителі розповідають, трагедія сталася, коли на полігоні тривали роботи. За моєю спиною стоять екскаватори. Один із екскаваторів, я не знаю, який, робив якісь будівельні роботи, там викопав яму. І яма невеликої, скажімо, глибини була до 2 метрів, може трошки більше. Туди, в цю яму, зайшли 3, а можливо і 4 людини, які пробували щось робити. Може, вибирали метал, може, сортували якесь сміття. Під час цієї роботи обвалився ґрунт і присипав всіх 4 людей. Нині ж на місці, де загинув чоловік, жодної ями, лише сліди від техніки. Ми вважаємо, що це сліди від трактора. Місце злочину знаходиться 50 метрів звідси, от за тим посортованим вже сміттям, яке сортують цигани. Місце злочину в тій хвилині є засипано вирівняним трактором. Про те, що яма все ж була, розповідають самі роми. Кажуть, її вирили ескаватори місцевого підприємства. А роми в тих ямах вирішили позбирати сміття. Трьох. А його вже засипали, на нього саме більше було. Або там скала велика була, і на його прикопчали. Ще метр на звірка впала глина. Після інциденту на сміттєзвалищі не працює жодна техніка. Охоронець полігона говорити з журналістами відмовляється. Не знімайте, вийдіть туди, не знімайте. Ми зараз вб'ємо, дайте спокій. Трагедії б не сталося, якби довкола полігона була огорожа. Щоправда, за паперами вона є, кажуть місцеві мешканці. Як можна возити сміття без огорожі, без охорони праці, без всіх? Бо ви бачите, що тут є? Тут є відведена земельна ділянка. Все, на тому кінець, ні санітарних норм нема. І навіть по охороні праці, як можуть люди під час роботи стояти там? За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок». На даний час встановлюються усі обставини події, призначено експертиз. У міській раді Самбора трагедію на полігоні прокоментувати нам поки що не змогли. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Європарламенті розкритикували ухвалу Світової організації торгівлі щодо України. Нагадаю, наприкінці минулого тижня СОТ виправдала рішення Росії обмежити транзит українських товарів своєю територією до Середньої Азії. А на своїй сторінці в Твіттері євродепутат Ребекка Гармс назвала суд у справі корумпованим і додала, що таким рішенням СОТ підтримує агресію проти України.
У нову сесію з давніми проблемами у Пар'є почався черговий сесійний тиждень. І першого дня ще більше закрутилася інтрига довкола повернення російської делегації. Проросійські лобісти домоглися дебатів щодо резолюції про зміну санкційних правил. Подробиці від Ірини Іванової. Про ймовірне повернення російської делегації в Пар'є говорять давно. Вона перебуває під санкціями від 2014 року через анексію Криму та події на Донбасі. Москва бойкотує засідання і не платить внесків у Раду Європи, тож ризикує вже цьогоріч покинути організацію. Напередодні на закритому засіданні Європейської народної партії обговорювали можливу зміну повноважень депутатів асамблеї в контексті запровадження санкцій. За виступили представники Німеччини та Нідерландів. Не минулося без скандалу. Вчора представники Німеччини висловились брутальними лайками в бік української делегації. Більше того, була ненормативна лексика. І таке вперше взагалі хтось почув в спілкуванні з делегатами ПАРЄ. Німці були роздратовані те, що їх не підтримали, і вони були ображені тим, що українці саме очолили цей рух протистояння з ними. Вранці бюро ПАРЄ вирішило провести на цій сесії термінові дебати щодо зміни повноважень депутатів. Пропозицію винесли на розгляд сесійної зали. Це велика перевага, що ми можемо провести термінові дебати. Ми вже не раз порушували це питання, тому я раджу всім підтримати його розгляд в асамблеї. Проведення термінових дебатів підтримали 2/3 присутніх. Проект резолюції, до слова, вже готовий. Його назва максимально нейтральна. Роль і місія парламентської асамблеї – головні виклики для майбутнього. І стосується він, на перший погляд, звичайних процедурних змін. Тут жодне слово про Росію немає. Тут взагалі слова «Росія» немає. Тут лише можуть бути імплементовані речі, яких хоче Росія від асамблеї. І от тут якраз зовсім інша ситуація у випадку, якщо цей репорт ухвалюється в цьому вигляді, це знижує роль парламентарів в асамблеї. Кулуарні переговори тривають, тож під питанням, чи підтримує асамблея цю резолюцію. І якщо так, то з якими поправками? Над ними вже працює українська делегація. Питання розглядатимуть у середу по обіді. Найважливіше – це знайти отой таку золоту середину, коли б ми могли якось ситуацію хоч якось виправити, але в той же час отримати підтримку в залі. Також на сесії депутати розглянуть ще одне болюче питання – боротьбу з відмиванням грошей і причетність до брудних фінансових махінацій деяких членів ПАРЄ. Із Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер». Торік трудові мігранти з усього світу переказали до своїх домівок рекордний обсяг грошей – 689 мільярдів доларів. Такі дані наводить Світовий банк. Це майже на 10% більше, ніж позаторік. Зокрема, посилилися фінансові потоки з Польщі, Росії, Іспанії та США. А ось основні отримувачі коштів від трудових мігрантів – це Індія, Китай, Мексика, Філіппіни та Єгипет. Тим часом українські заробітчани минулоріч переказали на батьківщину понад 14 мільярдів доларів, і це на 19% більше, ніж 2 роки тому. У Німеччині дискутують, як стримати зростання цін на оренду квартир. Серед пропозицій є й радикальна – відчуження житлового фонду у великих концернів, які працюють із нерухомістю. Тетяна Логунова продовжить. Черга біля під'їзду, штурханина на сходах, а до самої квартири запускають невеликими групами. 80 квадратних метрів у престижному районі за 1000 євро на місяць. Доволі вигідна пропозиція, як для Берліна. Щоб винаймати житло, потрібно не лише мати бажання та гроші, а й обійти з десяток конкурентів. Житла, яке можна орендувати за більш-менш прийнятні гроші, мало не тільки в Берліні, але й в інших мегаполісах країни. І пошук квартири більше нагадує змагання на конкурсній основі. Аби претендувати на участь, потрібно зібрати цілий перелік документів. Довести, що добре заробляєш, не маєш поганої кредитної історії і не ризикуєш найближчим часом втратити роботу. Найкращого претендента на квартиру обирає орендодавець. Знизити ціни на оренду та зробити житло доступнішим вимагають активісти руху за відчуження житлового фонду великих концернів, що займаються нерухомістю. Вони пропонують змусити компанії, у власності яких понад 3000 квартир, продати їх муніципальній владі. Ініціативу відразу підтримали і ліві політичні сили. Мобілізація проти божевільних цін на оренду житла вже набула загальнонаціонального масштабу. І наші акції – це сигнал. Усюди, де орендодавці керуватимуться принципом «головне прибуток, а люди ніщо», лунатимуть заклики до відчуження майна. Представники керівних партій пропонують інший варіант – більше будувати.
За найближчі роки ми повинні збільшити кількість будівництва квартир, щоб люди мали гідне та доступне житло в тих районах, де вони працюють, а їхні діти ходять до школи. І мені дуже шкода, що почалася ця дискусія про відчуження майна. Я можу уявити це як виняток, а не як правило. У власника теж мають бути гарантії. Невдоволені цінами на житло німці прагнуть, щоб їхню пропозицію розглянув Бундестаг. Для цього потрібно, щоб звернення підписали 20 тисяч людей. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Незвичний гід з'явився в зоопарку польського міста Познань. Там екскурсії для хворих діток проводить робот. Тож малюки задоволені і від спілкування з тваринами, і з електронним гаджетом. Мої колеги продовжать. Лукаш Буднаровський працює з тваринами усе життя. Він керівник організації, яка опікується дикими ведмедями. Рік тому замислився над тим, аби покинути роботу заради сина Бориса. У нього діагностували невиліковну хворобу – м'язову дистрофію Дюшена. Хлопчик виявився прикутим до ліжка. Я поговорив із сином, і він запитав мене: «Тату, ти що, збираєшся полишити своїх ведмедів? Ми рятуватиме їх разом». Тож я сів, подумав і вирішив створити програму, яка би поєднувала мою роботу з допомогою хворим дітям. Робота назвали «Леос» на честь Лео Мессі, улюбленого футболіста маленького Бориса. Пристрій обладнали камерою, яка передає зображення на комп'ютер або мобільний додаток. Керувати електронним екскурсоводом діти можуть самі. Ми зв'язуємося з Леосом через інтернет. Можемо гуляти разом із ним зоопарком, спостерігати за слонами. Усе в режимі реального часу. Діти радіють, надто коли Леос підходить так близько, що тварини просто зазирають у камеру. Леоса супроводжує працівник звіринцю, який розповідає цікаві факти про його мешканців. У робота є доступ і до закритих для відвідувачів приміщень, тож його очима можна побачити навіть те, що відбувається за лаштунками. Звісно, в такий спосіб ми можемо розважати дітей у лікарнях, доки вони хворіють і сумують за домівкою, а також прагнемо навчати їх чогось нового. Винахід уже 2 місяці тестують пацієнти однієї з лікарень у Познані. Уже давно відомо, що спілкування з тваринами знімає стрес, полегшує біль. Дітям складно довго лежати в лікарні, вони нудяться. Тож така розвага дозволяє їм легше пережити хворобу. Розробник Леоса вже має 20 замовлень на нових роботів. Планує долучити до проекту й інші клініки та зоопарки. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Виростити лозу на Марсі зібралися вчені із Тбілісі. Ось так по-грузински тамтешні науковці відгукнулися на заклики НАСА щодо колонізації червоної планети. Тож нині в Тбілісі споруджують лабораторію, що імітуватиме теплицю в суворих марсіанських умовах. А також тестують 525 місцевих сортів винограду на витривалість до високих доз ультрафіолету. Найкраще зарекомендував себе популярний ріркацетелі. Наступний етап досліджень – спробувати культивувати лозу на марсіанському ґрунті. А у Норвегії помірялися силами найзатятіші сноукайтери. Тобто екстремали, що катаються на лижах чи бордах, використовуючи спеціальне вітрило. Ці скандинавські змагання серед спортсменів вважаються найсуворішими. Адже учасники за 5 годин мають подолати 105 кілометрів крижаної пустелі за надзвичайно мінливого вітру. Це вдалося лише 13 сноукайтерам з-поміж 250. Такий чемпіонат проводять уже в 10-те. Цьогоріч він зібрав поціновувачів швидкісного катання із 30 країн. Ось такі сьогодні новини. За свіжою порцією інформації завітайте до мого колеги Олександра Васильченка. Він в цій студії працюватиме о півдні. До зустрічі завтра.